кожного, хто обрав собі професію бухгалтера, як колись я сама її обрала собі. Бажаю, щоб ваша робота кожного дня приносила вам лише позитивні емоції. І бажаю вам, щоб все у вас було класно. Люди наші богаті, вітаємо вас професійно. Нехай всі цифри сходяться лише так, як вам потрібно. Бажаємо вам щастя та задоволення кожного дня від вашої професії. Робота бухгалтера дуже важлива, адже саме ви так віртуозно можете володіти і справлятися з цифрами, з таблицями, звітами. Ми вітаємо вас зі святом і бажаємо, щоб життя так само вправно нараховувало для вас приємні бонуси та сюрпризи. З ним бухгалтера, дорогі клієнти! Цифри, рахунки, аналітика – це ваше покликання. Нехай звіти формуються легко, а зарплата швидко розраховується. Нехай робота приносить задоволення не лише душею, але й матеріально. Терпіння вам у розрахунках та побільше добрих новин у галузі фінансів. Шановні бухгалтери та колеги, вітаю вас з професійним святом. Та бажаю вам працювати в електронному вигляді за допомогою автоматизованих систем. Щоб у вас було більше часу на професійний розвиток, на гарне спілкування з колегами та взагалі на відпочинок. Бажаю вам гарного настрою, успіхів у вашій професійній діяльності та всього найкращого. Бережіть себе, будьте здорові! Бажаємо всім сучасним бухгалтерам якісного програмного забезпечення. А тим, кого поглинули папери, переходьте на світлу сторону діджиталізації. Якісного вам!